Я думаю, хто курив, той буде. А я просто так лишив якусь півтора року. Родився внук, кажу, кидаю і все. І того дня я кинув, більше не тягне, чесно кажучи. Хоча до колесниця, аж так курю, а потім просипаюсь у поту. Так що дуже легко можна лишитися. Треба просто мати, говориться, силу волі. Ліпше не курити. Буду кидати, бо дорого буде. В принципі, хто привик, певно, буде продовжувати курити. Платити ліві гроші також. І шкодити своєму здоров'ю. На превеликий жаль. Можливо, хтось буде менше вживати на добу. Не знаю. Можливо. На 9% зросте ставка акцизного податку на тютюнові вироби влітку. Таке нововведення податкового законодавства набуває чинності з 1 липня 2019 року. Зростання ставок акцизу на цигарки цього року, так і минулорічне, обумовлене курсом України у Європу. Мова йде про дотримання вимог директиви ЄС від 21 червня 2011 року, номер 2011-64, яка стосується врегулювання ставок акцизів на тютюнові вироби. Збільшився податок на тютюнові вироби, сигарети з фільтром, сигарети без фільтра, але тільки з 1 березня. Ставки, умовно, 577 гривень було за 1000 штучок. Вибачте, що я це показую, за одну штучечку маю на увазі. А стало 627 гривень за 1000 штучок. Але з 1 березня. А двалорна ставка, вони за двома ставками податковуються, 12% не змінилося. Варто додати, це не єдине підвищення акцизу на тютюнові вироби. Податок поетапно буде зростати до 2024 року і буде доведений до 90 євро за 1000 штук з 1 січня 2025 року. І це ще не все. Потім вага акцизу у вартості цигарок має досягти 60%. Якщо рахувати за теперішнім курсом євро та без врахування інфляції, то залежному від тютюну людям доведеться за пачку сигарет, а це 20 штук, віддати у 2025 році не менше 100 гривень. Це дуже добре. Ще чим більше, тим краще. Щоб не курили, щоб не купляли. Може, варто подумати про це вже сьогодні і почати дбати про здоровий спосіб життя. Утім, останнє слово за курцями, адже якщо буде попит, буде і пропозиція.